Друзі, хто пам'ятає перше питання вікторини, яке задавав Віктор? Пам'ятаєте, питання ось таке було. Чи святкував Ісус Пасху? І це дійсно дуже добре питання. Чому? Хіба Він казав, наприклад, комусь, Христос, да? Христос воскрес. Він же сам ще не воскрес. Пасха ж ніби пізніше була. Чи святкував Він її? І було видно, що дехто в залі знає, можливо, дехто не знає. І взагалі, оці два питання, вони перед нами. Яку Пасху святкував Ісус, якщо Він святкував якусь Пасху? Або друге питання, більш практичне до нас, яку Пасху святкуємо ми? Як розібратися з цими питаннями? Де знайти відповідь? У Євангелії. І якщо ми прочитаємо з вами один уривочок із Біблії, зараз він є на екрані, чотири євангелисти, чотири друга Ісуса описали його події. І ось євангелист Лука у другому розділі, в 41-му вірші, пише щось про Ісуса і про Пасху. Його батьки щороку ходили в Єрусалим на свято Пасхи. Виявляється, і це була правильна відповідь вікторині, Ісус святкував Пасху. Його батьки, каже євангелист Лука, щороку ходили в Єрусалим на свято Пасхи. Це свято було ще до Воскресіння Христового. Дуже дивно, що ж це за свято? І ось тут ми маємо нагадати собі історію, яка пов'язана з історією ізраїльського народу. Тому що Христос, Він був євреєм, і всі євреї на той час, у часи Христа, святкували Пасху вже багато років, і ця історія корінням уходить в давнину 3000-літньої давності. 3000 років тому Ізраїль, він через голод опинився в Єгипті. І їм там було спочатку дуже добре, поки був живий той, хто там царював, фараон. Але потім фараон змінився, і в Ізраїля, в євреїв почалися дуже важкі часи. Їх стало там дуже багато. І Мойсей, коли прийшов до фараона і сказав, відпусти мій народ, каже Господь, фараон не захотів відпускати народ. Мало того, він посилив напругу, і євреям стало дуже важко. Вони мали робити там цеглу, раніше їм єгиптяни давали там глину, а фараон настільки розлютився, що сказав, вам нема що робити, не будемо давати тепер вам глину, шукайте самі, але норма цегли має бути в день така сама. І усе ставало гірше і гірше. Фараон був дуже впертим. Він був жорстоким тираном, і взагалі фараон, він уособлює собою, знаєте що, режим. Сусідня східна країна, яка напала на нас, вона має теж свій режим, і там теж є свій фараон. І от життя Ізраїля було важким. Рабство, їх експлуатували там, євреї страждали, вони молилися про визволення, 400 років знаходилися в тому єгипетському полоні, і Бог вирішив їх визволити, але дуже дивним чином. Не за допомогою західних партнерів, які прийшли і допомогли, не за допомогою якихось там мудрих рішень євреї, розумні люди, щось вони там зробили і вийшли, але за допомогою 10 кар. Так званих в Біблії ми зустрічаємо 10 єгипетських кар. Це був суд Божий над Єгиптом, над їхніми богами. Там була і кара, коли вся вода, яка питна вода, вона перетворилася у кров. Там була кара, коли були жаби просто і в домі фараона, і усіх, і всякі мошки, і хвороби, і град, і сарана налетіла. Бог просто показував свою силу і велич. Але більшість цих кар в єврейських домах не відбувалися. Це відбувалося тільки з єгиптянами. І ось 9-та кара – це коли була тьма. Мав би бути день, але була тьма. Вони не розуміли як, бо їхнє верховне божество, Бог Ра, це Бог сонця, Бог світла. Але чогось він не діє, чогось цей Бог євреїв виявляється міцніше, розуміли єгиптяни. І ось 10-та кара – це ми зараз з вами досліджуємо, друзі, історії Пасхи. 10-та кара була особлива. Бог сказав через Мойсея до фараона і до всього Єгипта, що в цю ніч загинуть в сім'ї кожний первісток. Первісток – це перша дитина, син, яка народилася в сім'ї. Якщо тато був першою дитиною в своїй сім'ї, він також
загинув би, або дідусь був першою дитиною своєї сім'ї. Але для євреїв була особлива вказівка. Вони мали щось зробити, щоб їх ця десята кара оминула. Значить, 10-го дня першого місяця була точна вказівка. Вони взяли, мали взяти додому ягня. Те ягня, яке не було в домі, тому що вони мали щось біля свого дому, там, де був хлів, так? Але вони мали взяти це ягня, і воно мало кілька днів перебувати з ними в оселі. Діти за цей час прив'язувались до цього ягняти, дорослі також любили. Тобто це був такий певний термін, кілька днів. І потім вони мали щось дивне зробити, неприємне. Вони мали вбити це ягня, значить з'їсти його швидко і приготуватися до подорожі. Ягня мало якимось чином повпливати, якимось чином викупити первістків їхнього будинку. І була ще одна дуже дивна вказівка. Вони мали, коли вони вб'ють це ягня і будуть його готувати, взяти від крові цього ягньонка і помастити одвірки своїх дверей. Коли Мойсей передавав це все євреям, раніше вони такого нічого не робили. І попередні казні, кариці, вони їх не торкалися. Але тут вони вирішили послухатися Бога, тому що звучало все так, що обов'язково в тих домах, де не буде зроблений цей вчинок з ягнятком, і не помазані будуть одвірки дверей, там обов'язково помруть усі первістки. І ангел-губитель потім в ту ніч він пройшов по землі, єгипетській і єврейській, і всі ті, які не зробили так, вони на ранок, коли прокинулись, вони побачили мертвих людей. Смерть приходила в усі інші будинки і не заходила в будинки тих людей, які послухались, які мали за жертву це ягня і які помазали одвірки. І ось ми підходимо до назви, друзі. Ось звідки слово «Пасха». Одним з питанням вікторини було, що означає слово «Пасха». І одне значення, там, пам'ятаєте, був що? Кошик, ще там щось, крашенки, да? І пройти повз. І це дивно, і що саме значення слова «Пасха», воно не те, про що ми подумали, можливо, коли думали про кошики чи крашенки. Слово «Песах» єврейське, отак, до речі, на євриті, вони справа наліво читають, можна побачити, як пишеться це слово, воно буквально означає «оминути», або «пройти повз», або «перескочити». Ангел-губитель оминув ті доми і перескочив ті доми, в яких в жертву вже було принесено ягня, в яких ягня віддала своє життя. Українці люблять слово «оминути», правда? Ми любимо йти в обхід черги. Знаєте таких людей? Стоїте в черзі тут. Я тільки спитати. І ось тут цікаво, що слово «Пасха» пов'язане саме з цим значенням – «оминути». Але тут питання не черги, тут питання життя і смерті. Повернемося до Ісуса. Тому Ісус, як єврей, з покоління в покоління, вони шанували цей особливий день, друзі. Знаєте, що вони робили? Вони збиралися, так можете поглянути, це одне з таких зображень, художник намалював. Вони сідали і мали таку вечерю, пасхальну вечерю. Там була певна традиція, вони святкували і в близькому колі. Вони, значить, їли гіркі трави, які нагадували їм про те, що гірке було життя в Єгипті. Там було 4 таких чаші, вони по черзі пили з тих чаш. Там були прісні хліби, тому що от закваска в хлібові, вона символізувала гріх, а хліб мав бути прісний, просто мука з водою. І вони мали згадувати про це своє просте життя. Бог дав вказівку, щоб вони святкували Пасху, і тому Ісус ось таку Пасху, яка йому, як єврею, нагадувала вихід з Єгипту, він святкував зі своїми учнями того вечора. І ось як описує це Лука. І тут ще одна дивна деталь, друзі, дуже дивна деталь. Ми казали, що Пасха – це що? Подія, так? Подія. Пасха – щось відбулося. Але дивіться, що пише Лука. Настав день опрісників. Опрісників – це коли вони їли ці прісні хліби. Перед Пасхою така була в них традиція, Божа заповідь – їсти ці прісні хліби. У який належало заколювати Пасху. Почекайте, як заколювати? Пасха – це ж подія календарна.
заколювати Пасху. І Ісус послав Петра і Іоанна і сказав: «Підіть, приготуйте нам Пасху, щоб ми поїли». Так Пасха – це подія, як свято, яке вони один раз в рік святкували. Але тут Лука каже, що Пасха – це щось їстівне. Що вони мали, як тут написано в Євангелії, в 22 розділі, заколювати і їсти. Що ж у часи Ісуса вони називали Пасхою? Кролика? Що вони мали заколоти? Може, хліб проколоти? І, до речі, да, ми бачимо такі звичні для нас образи, так, оцих пасхальних кулічів. Це пізніше, друзі, прийшло. Ісус не їв таких кулічів, це з язичництвом в нашу культуру прийшло. Але що вони мали, чого Лука пише заколоти Пасху? Виявляється, друзі, в єврейській традиції Пасхою називали не тільки подію, а знаєте кого? Ягня. Оце ягня, яке жило з ними, його називали Пасхою. І в ті часи, в часи Христа, тому Лука пише, що Ісус звелів двом своїм учням прийти і приготувати цю Пасху. Написано в вихід 12 розділ: «Їстимете його з поспіхом, це ягня тире Пасха Господня». Оце ягня мало ім'я Пасха. І саме жертва цього ягняти в домі єврейському, вона відштовхувала смерть від будинків. От причина, чому смерть оминала, була в цьому ягняті, навколо якого збиралися сім'ї, які його їли від цієї жертви. Апостол Павло каже: «Адже наша Пасха – Христос, принесений за нас у жертву». Виявляється, що Пасха – це не тільки подія календарна, яку дехто вже святкував, дехто буде святкувати. Але Пасха, хто такий Пасха? Пасха – це ще одне з імен, виявляється, Ісуса Христа. Апостол Павло каже, що він був принесений за нас у жертву. Коли це відбулося? Насправді, євангелісти описують ці драматичні події. Ісус Христос у пасхальній події, в той час євреї святкували свою Пасху, виходу з Єгипту, але у той час, самий час, коли приносили ягня у жертву в храмі, у той самий час Бог так все зробив, друзі. У той самий час на хресті помирав в день пасхальний Ісус Христос. Це не просто був збіг подій. Бог би міг зробити так, що це відбулося в різні дні. Пасха є Пасха, Христос би помер в якийсь наступний день, наступний місяць, чи там наступних кілька місяців. Але Бог так зробив. І Ісус пішов добровольно на хрест. Він помер саме як символ. В той момент, коли євреї згадували, цінували цим ягням, через яке оминала смерть їхні доми, в той самий момент Христос, як ягня, помирав на Голгофському хресті. І він не затримався у могилі. Що відбулося пізніше, коли прийшли набальзамувати тіло жінки, вони побачили, що римської сторожі немає, камінь цей відвалений, могила пуста. І що це означало для них? Що Бог прийняв цю жертву Христа. Він прийняв це ягня, яке стало ягням, яке викупає кожну людину. Підводимо підсумки. Перше. Біблія говорить, що буде суд Божий над всіма людьми. І від Адама ми з вами спадкували гріх. Ніколи, ви як батьки, в мене троє дітей, ми, правда, батьки, ми ніколи не вчимо дітей робити щось погане. Але чомусь дитина, вона з дитинства починає обманювати. Ми не знаємо, звідки це береться. Біблія говорить, що це від Адама ми спадкували цей гріх. І ми маємо за кожен гріх, за кожен обман, що ми зробили не так, предстати на суд Божий. Як Єгипет він представ на суд Божий, ці кари були, це був суд Божий над Єгиптом. І євреї, і єгиптяни всі рівні там були. Кари були над всіма, остання кара була над всіма. Але Бог вирішив зробити щось дивовижне. Він вирішив послати свого Сина Ісуса, який прийшов, і він має бажання взяти на себе усі наші гріхи. Він названий Пасхою. Він названий ягням, яке приносить себе у жертву за кожного з нас.
І от викуплених Христом, суд Божий, він що? Оминає. Ось яку Пасху святкуємо ми. Дуже важливо, щоб в вашому житті, в моєму житті це відбулося в 1995 році, я в Хмельницькому народився. Я тоді усвідомив, що я грішник, мені треба буде стати на суд Божий. Дідусь мій ходив в церкву, бабуся, але кому з них потрібні мої гріхи? Мені треба щось з ними робити. І я такий радісний був, що я почув радісну звістку, що є один тільки, хто готовий і бажає забрати усі мої гріхи на себе. Так, щоб суд Божий весь перемістився на нього за гріхи. І коли Христос помирав на хресті, суд Божий за всі гріхи людства перемістився на нього. Він поніс покарання. І це тепер що означає? Кожен, хто це приймає, він тепер не буде наказаний. Чому? Тому що Бог двічі не карає за гріх. Він вже покарав, якщо я прийняв це, за мої гріхи свого сина. А я тепер вільний. Пасха – це означає, що Божий суд мене оминає. Він перескочить мене. Саме тому Христос дає обітниці, що хто вірить в нього, він на суд не приходить, а написано «перейшов від смерті у життя». Оце справжній сенс Пасхи.